Наприкінці червня вітряк, який стоїть на межі Львівської та Закарпатської областей, запустили вперше під час пуску налагоджувальних робіт. Компанію, яка займається виробництвом і встановленням вітряків, релокували на Закарпаття із Краматорська Донецької області. На даний момент, як ви бачите, вітротурбіна зупинена. Це в зв'язку з тим, що вона проходить технічний регламент, коли ми дивимося, наскільки коректно працює обладнання. Відповідно, також відбувається зараз перший ТО, перше технічне обслуговування вітротурбіни. Очікуємо, що за декілька днів вона вийде на свою повну номінальну потужність, це 4,8 МВт. Якщо говорити, скільки це для будинків, то це може забезпечити понад 3,5 тисячі домогосподарств електроенергією щорічно. За словами Ольги Поштак, цей вітряк став першою вітровою електростанцією на Закарпатті. Розташований він на території Нижньоворізької громади. І на кожний вітряк окремо проводиться громадські слухання. На кожний вітряк окремо рішення на землю, на дороги, на кабеля. Все через сесію сільської ради депутати тільки за, тому що всі розуміють перспективу розвитку. Населення в абсолютній більшості так само позитивно ставиться до того. Будівельні роботи цього вітряка розпочали наприкінці літа 2023 року. На початку 2024-го завершили монтаж турбіни. Після цього проклали 20 кілометрів електромереж, аби підключити вітряк до загальної мережі. Взагалі компанії планувалося встановити на території Нижньоворізької громади близько 30 вітротурбін, 30 вітрятаків. Але в процесі досліджень екологічних, в тому числі, з'ясувалося, що не всюди можна ставити вітряки, зважаючи на екологічні там певні застереження. Тому замість 30 ми будемо мати тут 17 вітротурбін. Загальна потужність запланованої Нижньоворізької вітроелектростанції буде становити 80 МВт, і це буде достатньо для забезпечення потреб понад 50 тисяч домогосподарств щорічно. Це урбанізована територія, довкола знаходяться села, тобто можна так сказати, що для цього вітряка місце було підібрано досить вдало. Поряд з ним планується ще 16 вітряків. Це все вже досить така загосподарьована територія на території Нижньоворізької громади. Ну і висоти, які пропонуються, це не вище 700-800 метрів над рівнем моря, тобто мова йде не про високогір'я. До складу Нижньоворізької територіальної громади входять 11 сіл Мукачівського району. Тут проживає понад 10 тисяч людей. Сільський голова Іван Грига розказує, інвесторів для добування енергії на території громади шукав до цього сам. Звернулися до нас, чули, що я шукаю таких. Ми обговорили з ними умови, я зразу сказав, що просто оренда землі не буде. Обов'язково ми повинні, громада повинна отримувати кошти від генерації. Вони згодилися на це. І тепер у нас вже підписаний договір, 3% від згенерованої енергії за мінусом ПДВ буде використовуватися на соціально-економічний розвиток громади. Ці кошти не можуть піти ні на які зарплати, ні на які премії. Ми розраховували, що це десь порядку 1,5 до 2 мільйонів, залежно від того, що вартість зараз електроенергії збільшується, гривень від одного вітряка. І це сума буде множитися так щорічно. І відповідно ця сума буде примножуватися залежно від того, скільки після закінчення будівництва буде встановлено вітряків. За словами Івана Григі, бюджет Нижньоворізької громади на 2024 рік становить майже 100 мільйонів гривень. Запитуємо у місцевих жителів, як вони ставляться до будівництва вітряків. Такі їх уже запустили. І як ви до цього ставитеся? Я навіть не знаю, що воно, яку воно роль відіграє. Вам не розказували? Нам ніхто нічого не розказував, я тільки бачила, що тягнули провід. Угу. І... А ви як ви ставите до того, що тут будуть вітряки? Та, мені якось тут все рівно. Ну, треба було, бо не електрика була, то нам не вигодно, бо там все горіло. А нам треба б постійно була електрика. Тобто ви за вітряки, так? Що? Тобто ви за вітряки? Да, бо були вітряки. Да. Я так само, як брат, думаю. Так? Да? Ви за? Да. Позитивно. Що ви чули про це? Ну, що у нас буде багато електроенергії, що світло буде менше відключатись.
Це плюс для нашої громади, для нашого села. Наразі на території Нижньогорицької громади встановлюють другий вітряк. За словами Ольги Поштак, після повного монтажу та проходження юридичної процедури підключення до електромережі, генерувати енергію розпочне і він. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.